У будівлі головного управління поліції Одеської області на вулиці Єврейській обвалилася стеля. Постраждали двоє правоохоронців. Аварія сталася на центральних сходах. Як повідомили в поліції, постраждалі працюють у карному розшуку. Один з них, крім садин і струсу мозку, зазнав закритого перелому обох ніг. Сьогодні в адміністративній будівлі ГУНП в Одеській області сталося обвалення невеликої ділянки стелі. Саме в той час на сходах перебували двоє поліцейських, які зазнали травм. Наразі їх госпіталізовано до медичних закладів. На місці в нас працюють працівники МЧС в Одеській області. Адмінбудівля працює в штатному режимі.